Русинські співанки, дитячі колискові коломийки. Книгу, яку Ольга Прокоп планувала представити загалу особисто, цієї неділі презентували її рідні, друзі та колеги. 3 вересня 2020 року перестало битися серце знаної Закарпатки. Сьогодні така подія, яка мала відбутися більше як місяць тому назад. Пам'ятаю, я підвозив Ольгу Кирилівну із репетиції додому, і вона зі мною совітувалася, як би це організувати, яка програма буде і так далі. І, звичайно, сьогодні творість на душі, що ми без неї проводимо. Ми мусимо довести цю її роботу до кінця. Коли ми почали готувати сценарій, я себе задумала, що най це буде дуже все просто, аскетично, скромно. Ми проведемо таку зустріч невеличку у вузькому колі. Най там не буде пісень, най там не буде віршів, просто ми презентуємо книжку. Ну, але тоді мені почали дзвонити люди і казати, ну то як? Як без пісень та Прокопка, без пісень не гонно такої бути? То є недобре, то не файно. Най і люди співають, бо воно все співало, коли їй було тяжко. Багато добрих слів та спогади із життя талановитої жінки. Василь Худачок згадує, що кожній пісні у виконанні її колективів передувала репліка русинською мовою. Хоч я хочу замінити її перед цим, як наші дівчата заспівають, я хочу цитувати її репліку. Русинія, от чузнена, земля мого нянька, туня мамка породила, за сесе співанка. Кожному із присутніх жінка ще за життя підписала свою книгу. Русинські співанки не тільки на папері, вони глибоко в серці Ольги Прокоп. Серед тих, хто допомагав втілювати ідеї талановитої Закарпатки в життя, і Станіслав Ганькович. Хотіло б продовжити підтримку наших колективів, які були розпочато Ольгу Кирилівну Прокоп, підтримати, продовжити і далі розвивати цю справу. Ну, звісно, те, що було озвучено у нас на сьогоднішньому міроприємстві, допомагати фінансування тих колективів із міських бюджетів для того, щоб були кращі і більш позитивніші результати в роботі. Ольга Прокоп – заслужений працівник культури України і почесна жителька Чинадіїва. Багато років керувала дитячим ансамблем «Бабчина співаночка». Співала і сама в ансамблі «Чинадіївка». Це була людина, як кажуть, із такої когорти, які рождаються раз у 100 років, такі таланти, такий патріотизм, такого широкого інтернаціоналізму. Вона не була зациклена якийсь лише на русинстві. Вона могла співати українські, російські, німецькі, чеські, словацькі, мадярські, румунські. Це була унікальна лічність. Недаром їй дали заслужений працівник культури України.